Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про блокування українсько-польського кордону та вплив на агропромислову сферу Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк. Вітаю. Менеджер з розвитку бізнес R&C DSV Logistics Дніпропетровська філія Олександр Бажан. Вітаю. Та операційний директор GR Agro Артем Ремпен. Вітаю вас. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, які ж виклики створюють зараз страйки для бізнесу Дніпропетровщини саме на польсько-українському кордоні? Чи відомо вам про збитки? Можливо, Європейська бізнес-асоціація проводила якісь опитування? Так, на жаль, ми можемо зараз говорити про негативні наслідки, очевидні негативні наслідки цих страйків. Вони тривають вже понад 4 місяці і, звісно, що суттєво впливають на роботу бізнесу, яка і так обтяжена умовами війни вже 2 роки, але це додатковий фактор, який створює перешкоди. Європейська бізнес-асоціація регулярно проводить, вимірює навіть, я б сказала, настрої бізнесу і питає думку, як бізнес почувається в поточних умовах. Тож, в лютому, березні ми провели опитування саме щодо того, як страйки вплинули на компанії. І 67% опитаних повідомляють, що бізнес відчув на собі наслідки. І якщо говорити про конкретні цифри, то, зокрема, 36 опитаних поділилися цифрами. В сукупному обсязі збитки для компаній становлять 24,8 мільйони. І якщо це перерахувати на одну компанію, то в середньому вони збитки становлять 700 тисяч євро ось за цей період. Це доволі суттєва сума. Так, і якщо говорити про бізнес Дніпропетровщини, то ми знаємо, що з початку війни ми як найвіддаленіший регіон від кордонів Європейського Союзу і так мали значне зростання на послуги логістики, а тепер воно ще й ускладнилося. І, до речі, варто сказати, що з цими проблемами стикаються як експортери, так і імпортери. Навіть 91% імпортерів повідомив, що вони так чи інакше відчули на собі негативний вплив цих подій. Потерпають обидві сторони, так. Пане Катерино, от страйки на вартість логістики, певно ж, теж вплинули, і ціни транспортування продукції, от. Щодо цього розкажіть, будь ласка. Так, тут от прямо 98% говорять, що вони вплинули і підвищили ціни, і 16% опитаних говорять, що ціни підвищилися більше, ніж на 100%. Десь 25% компаній говорять, що ціни підвищилися на 70-100%, тобто тут ми вже бачимо, що це доволі суттєве підвищення і вплив. І більше половини компаній, а саме 57%, говорять, що, на жаль, вони втратили замовлення через блокування кордону, і для 25% вони відчули падіння замовлень від очікуваних показників. Так. Тобто, окрім фінансових витрат, ми ще бачимо, що страйки впливають на втрату замовлень, так, і якісь ще... Так, це і ділова репутація, і ми також розуміємо, що це вплив на продовольчу безпеку в тому числі, тому що ми знаємо, що з України везуться продовольчі товари, зокрема зерно, стратегічний товар. Це порушує ланцюги постачання, зменшує конкурентоздатність наших компаній і впливає на, як на поточні, як я сказала, контракти, так і на майбутні контракти компаній. Так, дійсно, збитки великі. Дякуємо вам. Пане Артеме, от так як Дніпропетровська область має значну частку саме аграрного спектру, чи можете розповісти про вплив блокування кордону на цю галузь, от описати, що відбувається зсередини своєї сфери? Ну, для саме сільського господарства Дніпропетровщини поділю на дві частини. Перша – це транспортування зерна від сільгоспвиробників до споживачів.
то воно не дуже вплинуло, тому що з Дніпропетровщини дуже мало логістичних шляхів пролягало саме через Польщу, і тому тут просто перенаправили ланцюг, ну, буде не Польща, буде Угорщина або буде Румунія. Але на зараз питома вага експорту через західні кордони, вона зменшується дуже швидко завдяки, я не знаю, як це зробили, але маємо результат. Коридор, створений нами без участі всяких недолугих наших сусідів, зерновий, і не тільки, він не тільки зерновий, він працює, темпи шалені, ми виходимо на якісь, ну, в умовах війни астрономічні показники для мене. Я чесно, сам не вірив, що будуть такі показники. Лайна повний, зерно їде. І, в принципі, паритет цін, окрім окремих випадків, паритет цін в портах, він зрівняний з паритетом цін, якщо це транспортувати далі на якимось наземним транспортом, неважливо, машиною чи цим. Окремі випадки, я маю на увазі, прикордонні регіони, Львівська, Волинь, Закарпаття, вони там можуть і машинкою везти, і потягом, і їм немає сенсу тягнути до Одеси. А інші регіони, в принципі, вони в паритеті, і основні виробничі, такі як Дніпро, всі майже весь потік іде на порти. Продукти переробки те саме, але їх ще трохи більше зараз їде в Європу, бо є на контейнерах відправки, ну, такі доволі нестандартні в минулому рішення. І вони їдуть там або через Констанцу, або через Гданськ, наприклад. Але вони майже завжди їдуть потягами. І тому з потягами, крім отих телевізійних шоу, що там висипали 8 вагонів, поїзди їздять. Я знаю особисто деякі компанії, деякі компанії, які возять, а вони возять аж на Голландію через довгий шлях з двома перевалками в путі з одних вагонів на інших, з вагонів на інший вид транспорту, і потім вже до кінцевого споживача комбікормового заводу. Але воно цей об'єм зменшується, і основна частка йде, як і раніше, вже на порти. Залишається ще відкритий Миколаїв, і, в принципі, скоріше тоді Європа буде втрачати недоотримане від транзиту, ніж ми. Проблема зворотнього – це імпорт, бо наші технології вирощування, вони шагають вперед. Ми використовуємо імпортну техніку, для неї потрібні імпортні запчастини, для неї потрібно пальне. Воно зараз імпортується зі сторони Європи. Водою теж вже ходить, але все одно більша частина йде з Європи сухопутними шляхами. І засоби захисту рослин, якісь специфічні добрива, ну, крім стандартних, які ми самі виробляємо, і якісь інші технологічні штуки. І от тут дійсно правда, не можна сказати, що сильно воно здорожчало, але дуже порушені ланцюги в плані термінів постачання. Не всі встигають у певний час, а агро це ж як, ми ж чекаємо до останнього, потім замовляємо, нам треба день в день, щоб воно приїхало, бо завтра будемо сіяти, бо вчора був дощ. Ну, для прикладу, і воно не завжди встигає доїхати. Ну, ми на собі там відчули, у нас банальна історія, у нас стоїть менеджерська машина в ремонті вже 2 місяці, бо ми не можемо ніяк нещасну фару з капотом дочекатись. А вона стоїть десь там в Польщі. На кордоні. Да. Але компанії, які займаються цими всіми речами для агро, вони теж гнучкі, вони змінюють маршрути. Да, це здорожче. Інколи клієнт каже, повезіть мені там через крюк, зробіть 1000 кілометрів там через Угорщину, умовно, але привезіть це швидко. І я там доплачу вам за це там 5000 євро за доставку. Ну, за те, що вантажівка проїде. Але в цілому, я ж кажу, агро зараз найважливіше – це те, що порти Дунаю і порти Одеси. Ну, фактично, Дунай ще не повністю, але майже він закриває те, щоб міг робити Миколаїв. Але Миколаїв би для Сходу України був би набагато вигіднішим. Бо класично для Сходу був Миколаїв, а для Центру і Заходу була Одеса. Воно так, отак от ходив товар. І це там, не знаю, ну, напевне, ну, 80% всього експорту зараз. По зерну. Ну, я маю на увазі по зерну і по продуктах переробки. Тому, але як це? Це проблема.
Бо фактично наше зерно на їх ринки реально не впливає. Ну, це видумано. Просто світові ціни зараз трошки устали від гонки. Ну, і така особливість українців підлаштовуватись так під усі обставини, обходити ці межі кордони, так, і знаходити шляхи рішень своїх проблем. Пане Олександре, які ж тенденції на ринку логістики на сьогодні ми маємо? Чи перебудовують компанії свої ланцюги постачання? Чи можете прокоментувати? Да, я б хотів доповнити те, що казав Артем. Дійсно, зараз найбільший вплив це імпортери відчувають. І імпорт, він йде абсолютно всього найнеобхіднішого. У нас взагалі, в принципі, країна, на жаль, ми 90%, я би сказав, імпортуємо високотехнологічних всіх речей і те, що необхідно як для агробізнесу, так і для наших металургів і обладнання, що найважливіше. І от те, що ви сказали, українці – це наша, мабуть, сильна сторона, тому що і особливо з тою кількістю приватного бізнесу, який залучений відповідно в цих сферах, вони рахують гроші, тому вони знаходять шляхи. І знаходять шляхи разом зі своїми партнерами, це експедиціями, які не просто роблять, грубо говоря, автозамовлення, точка А, точка Б, перевізник, постоїмо на кордоні 30 днів в колійці. Ні, тепер експедиції разом з якраз замовниками оперативно і шукають або варіанти об'їзду, або рахують варіанти, мабуть, багато хто бачив мемчики в кінці року, як їхали вантажівки залізницею. Це була ініціатива саме експедицій з нашого боку, з української сторони, запити до європейських партнерів і колег, як чи можемо ми скористатися цим сервісом, як це зробити. І ми вже в грудні відтестували перші варіанти і просто грузили фури, їдемо. І зараз це, на жаль, так само працює, тому що от від сьогодні вже друга волна страйків в Польщі починається. Зараз вже перекрити 90% кордонів на Польщі. Нам оновлюють онлайн-мапи, дивіться, де які черги, як їх проходити. Тому імпорт буде їхати. Як казав Артем, ми так само знайдемо варіанти шляхи, але, грубо говоря, в синергії з замовниками. Тобто, якщо треба, це буде додатково коштувати, і це буде об'їзд. Або ми знайдемо просто інший шлях, да, це будуть, значить, фідери пароми з Констахи в нашій Рені Одеса, і ми будемо знаходити ці варіанти. Тобто, є можливості, щоб вам казати, є історії, як люди, ми змінюємо, грубо говоря, тільки голову на кордоні. Там їде, в Європі перемістилися наші чоловіки, які змогли виїхати, скажімо так, в перші часи війни і так далі. Вони так само, це були так само перевізники. І вони працюють тепер там, в Європі, він може працювати, довести фуру, довести вантаж до кордону. Там його зустрінемо, ми поміняємо голову. Взаємодія і співпраця з різних боків. Так, і ми зможемо забрати вантаж. Тобто є шляхи. Головне, ми не будемо опускати носа, голову, у нас є з чим боротися, треба йти тільки вперед. Просто інколи це ціна питання, і, на жаль, зараз це те, що от із-за порушених логістичних цих маршрутів, це час. Час, який ми втрачаємо, і час втрачений час – це гроші. Так. А це гроші, все вірно. Тобто пане все Олександр, це рівно. Якщо говорити про різні шляхи, які пан Артем називав, ви чи можна виділити якийсь із варіантів перевезення наразі найбільш вигідний, можливо, найменш затратний? Скажу чесно, це, мабуть, так само залізниця – найбільш економічно вигідний варіант. І він працює, він дуже різниться по термінах, по строках, тому що сервіси ходять, якщо ми маємо на увазі імпортні перевезення, з основних портів Польщі залізниця працює, з Константи, з Румунії, є сервіси, навіть ми розглядаємо з Словенії, тобто є, але їх треба розглядати все одно в комплексі. Краще, можливо, це вже вирішується дійсно з імпортером.
Тобто, можливо, довести тільки до найближчих наших точок залізничних перевалок на кордонах, там Львов, Краківець, і там же забирати там Тернопіль, і там же забирати далі фурами, тобто розвозити ці контейнери контейнеровозами, там тралами і так далі. Тобто, але як оптимально неможливо. Це от строки і гроші. Все от воно вирівнюється на одній чаші ваг. І тут треба вирішувати, що або треба ці запчастини для машини привезти терміново. І тоді тоді відправлять окрему газельку, яка забере цей вантаж прямо з кордону. Або треба зачекати, але це буде приблизно в тих сумах. І те, що казала головне Катерина. Дійсно, це не просто на цьому заробляють там якісь перевізники, спедитори купаються зараз там, не знаю, в золоті. Ні. На жаль, це просто додаткові витрати, які переклали на нас, на Україну. На нас, на споживачів, на імпортерів і на експортерів. І якщо складає в імпортному еквіваленті для імпортерів, це дійсно зростання 100%, а навіть плюс, саме ланцюг доставки. Експорт так, да, він має речаги впливу, і вони мають контракти з прямими, дуже багато з прямими з перевізниками, які обслуговують саме конкретного компанію. І за рахунок цього мають змогу впливати і на ціну, і ці черги на експорт, вони, в принципі, із-за зміни ланцюга на низ, на Угорщину і так далі, вони, в принципі, контрольовані. Дякую. Пані Катерино, ви як асоціація, яка об'єднує бізнеси, чи звертались за допомогою до європейських партнерів чи організацій, можливо, за якимись порадами? Так, звісно, зверталися, адже ми чуємо від наших компаній про цю цілеспрямовану шкоду. І, до речі, вона в першу чергу є для України і для українських компаній і споживачів, так і для європейських, адже ми веземо туди свої товари також. Тому ми зверталися і до Європейської комісії, і до уряду Польщі, і, зокрема, правоохоронних органів з проханням заборонити взагалі ці страйки на прикордонних пунктах, адже вони, ці пункти є взагалі об'єктами критичної інфраструктури. І ми висловлюємо готовність до діалогу і до будь-якого взагалі рішення, яке от не буде блокувати роботу таким чином, адже страйки тривають, невідомо, коли вони взагалі закінчаться, а витрати ростуть, ситуація стає все гучнішою, але поки що ми не розуміємо, як це скінчиться. І я хочу сказати, що ми звертаємося від імені наших членських компаній, які працюють по всій Україні, і не тільки ми, різні асоціації, інші бізнес-асоціації, всі ми розуміємо шкоду, очевидно, і ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми все ж таки перейдемо в русло діалогу цивілізованого. Поки такої відповіді і якоїсь позитивної реакції так не отримало, як я зрозуміла сьогодні. Ні, поки що ми в цю скарбничку капаємо потроху. Так. І наостанок, будь ласка, до представників агропромислової сфери нашої Дніпропетровщини. Від вас кілька слів, можливо, поради, рекомендації. Олександр і Артем. Та нічого, треба працювати просто. Нічого не порадиш, тому що... Посівна стартувала, люди бояться, знаєте, люди бояться... Люди сіють, нічого не бояться, наші аграрії, українці, взагалі нічого не бояться. Всі сіють, ще не прям сіють. Вона стартувала, це ж, знаєте, більше така штука рекламна. Там хтось перше поле засіяв, все, там стаття така, що стартувала посівна, вона ще не стартувала, ведуть підготовчі роботи, але ми там впевнені, що 90% мінімум орних площ, які обробляються, вони будуть засіяні. Ніхто там нічого не боїться, ринок буде. Да, сівозміна старається перейти максимально в більш маржинальні культури в олійні. На них буде ставка зроблена, але ті, кому по сівозміні положено сіяти зернову групу, вони посіють зернову, зберуть її, і все буде добре. І я ж кажу, головне – вода. От ми зараз чекаємо, це до Олександра вже більше, ми чекаємо вже контейнеровоз, який-небудь перший по морю. Всі чекають. Ми всі бачили, що зробити наш ЗСУ з, скажімо так, звільненням Чорного моря. І дійсно зараз дуже багато, не тільки чутків, тобто є вже...
конкретні ліфлети від морських ліній, які пропонують розглянути можливості. Це інтермодальні, грубо говоря, переміщення в Чорному морі, це Туреччина, Європа, ну, як вони кажуть, Середзем'я і наші порти. Це вже не тільки Дунайські порти, а вже залучити конкретно Одесу. Тобто, якщо в Одесу прийде перший фідер, який зможе привезти саме контейнери, не просто забирати зерно метал, а це буде дуже велика допомога саме для імпортерів і саме для тих галузей, де чекають на товари високотехнологічні. Це техніка. І от це зможе зменшити як вартість товарів і швидкість, найголовніше. Тому що зараз 2-3 місяці чекати на поставки матеріалів, і це в найліпшому сценарії. Тому дійсно всі з нетерпінням чекаємо на ці позитивні зміни, на зрушення з мертвої точки. І віримо в Україну, віримо в перемогу, разом рухаємось до перемоги. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про блокування українсько-польського кордону та вплив на агропромислову сферу Дніпропетровщини. В гостях нашої студії були керівниця Дніпровського офісу Європейської бізнес-асоціації Катерина Присяжнюк, менеджер з розвитку бізнесу RNC DSV Logistics, Дніпровська філія Олександр Бажан, операційний директор GR Agro Артем Ремпен. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.